Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад Півдня України з Клунченко Анжелами з Півдня Одеської області. Сьогодні хочу вам розказати, показати, як я веду записи, як я це все веду. Тому що багато питаєте, я пишу там у вас номер 200 якийсь, ви питаєте, через скільки років це буде. Я стараюсь кожен тиждень висилати по 40 посилок. Ось пишу вас у зошит. Бачите, ось списки. Потім виписую ось так номери телефонів, номер по списку, номер телефона. Хто відповів, ось бачите, я викреслюю і записую ось на такі листочки. Ось бачите дні: вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Я пишу кожен день. Ви кожен день мені пишете, я відповідаю. Тому, коли, якщо я в вайбері вам не відповідаю зразу, то я зайнята. Тому що я пишу, от, в мене 15 людей, я за вечір повинна сповістити, що я готова відправляти посилки. Поки ви мені напишете, що ви готові приймати посилку, потім я вам пишу, яка буде оплата, вашу адресу, тому на це проходить час. Якщо, от, я не пишу зразу списки, тому що так почала писати зразу, виписувати на листочки, а потім мені хтось пише, хтось захворів, хтось виїхав, і я це просто трачу лишній час. Тому ось, написала вам, ви відповіли, я вас звідси викреслила списку, написала ось на листочок бумаги. От таким чином, голова обертом, скажу, тому що буває 50 і 60 в день я на запитів я повинна відповісти. Тому якщо вам зразу не відповідає, не переживайте. Буває таке, що ввечері реально падаю трупом, просто не в змозі вже писати нікому нічого, то я стараюся вже на другий день відповісти. Ну, я, тому що я сама це все і копаю, і пакую, і пишу, а на це треба особливо на цю писанину, треба дуже багато часу. Тому не переживайте, якщо ви платили гроші, я вам не відповідаю, я зайнята, я не можу. Я обов'язково вам відповім, ваші гроші нікуди не дінуться, це 100%. Ще такого ніколи не було в мене за скільки років, щоб я комусь взяла гроші в когось і не відправила. Слава Богу, ще такого не було. І надіюсь, що ніколи не буде. Можливо, забуду щось, не відмічу. Ви мені пишіть. Гроші я все одно побачу, якщо вони прийшли. Так. Ну, це таке. Зараз нема часу робити відео, поки гуляти. Можливо, завтра вже щось зніму знову. Бо знову, як бачите, ось писанина. Зараз попишу і... Ну, кілька людей попросили німфеї, тому я висилаю це в такому срочному порядку, тому що німфеї. І завтра на суботу є робота друга запланована, але кілька посилок все-таки я сьогодні зроблю і завтра відправлю. Так. Не переживайте всі, якщо десь комусь забула відповісти, закрутилася, не записала зразу, я... Так... Щось попросили, отакі ось листочки різні є, я записую, що мені треба зробити, кому фото, номер телефону, кому щось. Буває, не записала, відволіклась, забулася, нагадуйте мені, будь ласка, якщо я десь щось забулася. Ну, я жива людина, я не автомат, автомати і тіло маються, тому так. Так що, вибачайте комусь десь щось. Якщо у вас в тому році, я вам вислала рослину або весною в цьому році, вона у вас не прижилася, пишіть мені. Я завжди роблю заміну. Тому що це, ну, рослини, буває, можливо, ваша вина, можливо, моя вина. Тому, ну, я не обідію, ви не розбагатієте, тому так. Завжди роблю заміну. Ну, а наразі все. Просто хотіла вам показати, розказати, що це дуже багато ця писанина забирає. Ось перед цим був список, бачите, ось всі закреслила, всі відповіли мені, закреслила. Зараз оце сьогодні почала писати, ось хто відповів зараз, хто буде ввечері відповідати, бо треба вже йти на завтра готувати рослини. Чоловік виїхав на роботу, я сама зараз і скотина, живність ця вся, і полив дуже багато на це часу йде. Ось буде чоловік вдома, тоді постараюсь, можливо, більше посилок
відправляти не 10, а там 12-13. Це вже на тиждень на якісь там 10 посилок вийде більше. Тому не переживайте, всім вишлю вересень-жовтень. Я думаю, що закінчу посилки відправляти до листопада. Ну, якщо хтось пізніше напише, захоче, то буде пізніше. Так, я думаю, що щодо листопада все відправлю вам. Ну, наче все сказала. Якщо будуть питання, пишіть. Я завжди під відео в описі залишаю свій номер телефону, там є вайбер. Ну, друзі, все. Бажаю всім гарного дня, спокійної ночі. Все буде Україна. Смерть нашим клятим ворогам. І всім пока.